жестів, в нього ж так воно сказала, як я зроблю діти, як в нього тут агарість. Ні, чекай. Так, роби, якщо там в нього завжди... Де? Як? Того? Поділ ти маєш на увазі. Так, того, бритву. Ну то зроби, машинкою зроби. Тільки скал, Кіра? Так. Коротка жіноча. Клієнта нема в що? Ні. Так, що вас знімемо трошечки. Трошки тоньше щось зробити, тоньше, тоньше трошки. Добре. Я гроші допомогу. Та вроді би не чув, все добре. Десь, що ти стрижеш? Тут в тебе якась лінія така дивна, вона має бути якась рівна, воно в тебе буде так, потім так. Подивися там уважно тут в точку. Тут гарно. Тільки ви тут гарно зробили шию акуратно. Та я знаю. Я тільки почула, що вони. Молодець. Так. Потрошки крутіться, будь ласка. Можна в другу сторону. Покрути його сама. О, добре, добре. Ще трошки. А ви дзвоните мені, так? Так. Нічого. Та нічого, я прийшла ще якраз з ним, бо трошки все файно. Добре. Або чуть-чуть хвилі руші можете, щоб цей перехід був трохи плавніший, бо просто, знаєш? Ну, нічого так вийшло, це правда? Гарно? Thank you.
Покрутіться так, щоб було видно стрижку. Добре. Ельста п'яшка нас дуже гарна. Тут файно, файно. Ну що, є такі, що вже готові, як зі мною говорити? Для початку, Марія, розказуєш про свою стрижку. Як ти стригла? Ну, ти так, щоб стрижку була. Дуже гарно, так? Так, щоб було. Ні, то тобі немає різниці, де добре все стрігне. Стрижка в основі, що модельна стрижка. Виконувала її... Виконувала стрижку, то ясно, але на основі якої все ж таки стрижки? Бокс. Стрижки напівбокс. Напівбокс, так, на основі напівбоксу, однозначно. Добре. Виконувала її тушування. Виконувала тушування, плавно переводячи доверху. Ну, на лінії переходу від скроні через нижню потиличну зону, через середню потиличну зону. І зверху виконала зняття висипа пальця. Ну, для більш гарного спаду волосся виконали фінірування. Зробила протяг, ну, спочатку вирізала ножицями, а потім бритвою виконала. Для кращого... Бритвою чи лише? Бритвою. І окону виконували бритвою. Добре, так якщо модель спішить, ми можемо відпустити її, а ти лишаєшся, готуєшся до них. Давайте. Так, можна так. Так, так. Дякую вам. Дякую вам за стрижку. Це, Як залізнула? А двою зараз. Все, тоді можна спокійно готується. Ти будеш зразу розказувати? Так, зразу. Так, зразу. Добре, ти можеш і тут стати. А то якраз і вас гарно видно і її. Так, то можна і тут вона, і сісти можна вдіяти. І так буде тобі легше. Технологія виконання плетіння волосся різні види. Є такі різні види. Рибичий хвіст, ажурна коса з п'яти, з трьом, з восьми. Косичка в косичці, спад сіточкою, водоспад сіточкою, ну, рибичий хвіст. Виконуємо, беремо дві прядки і плетемо з двох прядок, переплітаючи одне між одною. Ажурна косичка, плетемо як звичайну косичку на виборі і розтягуємо. Косаку всі плетемо як звичайну косичку на виборі, лишаємо пасма, розтягуємо під низу, а зверху косичку просто плітаємо. Косичка із восьми. Беремо спочатку три пасма і плавно підбираємо до восьми. Добре, тверда форма стрижки. Тверда форма стрижки може бути у технології каре. Ну, то ми знизу стрижка каре відділяємо знизу пасмо і плавно підтягуємо до неї. Там виходить. Я буду дати характеристику не стрижки каре, а твердої форми стрижки. От, наприклад, індекс кольору в твердій стрижці який? Ну, то, що вона виглядає така класична і наповнена. Індекс кольору в стрижці є сильний. Коли ти розкриєш журнал і буде розкладка просто в кольорах, ти повинен розуміти, що це означає. Це означає, що там є виконана тверда форма чи всієї стрижки, чи частини стрижки. Розумієш? Для того ми вивчали, що є чотири форми стрижки, кожна має свій індекс кольору, це все малюється в схему, і ти розумієш тільки по тих кольорах, що там було виконано в тій чи іншій зоні. Розумієш? Яка контрольна лінія дизайну? Вона є рухомою, нерухомою чи комбінованою в цій стрижці? Нерухомою. Нерухомою.
є одне письмо, ти всі тягнешся до них. Ще які ти можеш приклади навести до цієї форми, крім каре, класичного? А що підтягнуємо до того письма стрижку? Пам'ятаємо, до якого письма, тому що тут важливо є те, що в тебе письмо, щоб в тебе вийшла тверда форма стрижки, має бути, звичайно, що нижні зоні голови. Якщо в тебе буде верхній зоні, то російська, то потрібно. Російська також туди відновиться, правильно. Кут відтяжки при цій формі який? Нульовий. Ну так, нульовий і природнього падіння. Ти коли відтягнеш, відстригаєш на письмо, ти що відстригаєш на природнього, ти випадає, відстрігаєш, відтягнеш на ту саму лінію. Ти розумієш, що це все є двоєправне. Яке в тебе третє питання? Термове виконання волосся на виплюшки і виконання. Перше термове виконання, то ми беремо письмо, відділяємо його на рівні куклюшки. Від середини письма ми закручуємо письмо до голови, защепаємо куклюшку, і інший кінчик ми теж накручуємо і прикручуємо до куклюшки. Інші варіанти ми беремо куклюшки дві і накручуємо засередину, виставляємо другу і накручуємо в кінця. Добре, скажіть, будь ласка, в яких випадках ти будеш застосовувати таку накрутку? Якщо довгий волосся, то можна використовувати. Такі виходні дві ключки, тому що вона не сповівається. Добре, ну і рівномірно було накручення, так? І засоби потрібно доносити після того, як накрутити волосся. Добре, скажіть, будь ласка, як виконується прикоренева звик? Прикоренева звик ми виконуємо. Кінці волосся ми змащуємо бальзам для того, щоб не попадало на нього хімія. А корінчики просто виставляємо куклюшку і накручуємо там 2-8 кілька. Один номер повний, так? Ну так, добре. Добре, і ще мені скажу одне питання. Чи не відрізняється зневарнення від освітлення? Зневарнення волосся – то є повне забирання пігменту з волосся, а освітлення – то вибілення волосся на декілька днів. Добре. Добре, це є. Можете поділити? Для початку, але само собою, що в першу чергу давайте таким чином. Ви просто розкажете про стрижку швиденько, а тоді побіляти будете купувати. Добре? Добре. Добре. Тепер мені кожна скажіть свій номер білету. Так, знімаю камеру. Посміхніть, що знімає стрижку. Що ви за номер набирати? Гарно. А друга має які? Я маю вона? Я не знаю. Чи ж там пане? Чекай. Пане, білет номер 9. Перська 9. Добре, перська. Давай, готуйся. Так, розкажи нам, Берська, ну ще десь. Розкажи нам про цю стрижку першим ділом, на основі чого. Ви, будь ласка, дай поки. Але трошки відійдіть. І, до речі, Дана, подивися, бо то напроти вікна. Може, краще, хай вони йдуть в ту сторону. Ну, видно, в принципі, але просто не мені мішає трошки. Пилочки, а не трошки. А всі решти... Отак ліпше. Так, дуже добре. Ви покажетеся тепер? Стрижку я починала з потилиці, знімала машинкою. Далі я робила тушування до маківки ножницями і верх я знімала на пальці. Як твоя стрижка називається? Бокс. А чого аж до маківки? Там не до маківки, а так трошки. До середини верхньої потиличної зони. Добре. В принципі, модель може по ідеї сідати. По ідеї навіть йти, якщо ви спишете. Ні. Тобто ви сідати. Просто присядьте. Наприклад, там біля цього. На останніх партах ти боярки. А ти готуєшся до відповіді. Давайте тепер Галя. Не Галя, вчаю, чи так. Та просто, чуй Галя, просто з моделі йди. Зараз. Стрижка в мене бокс. Стрижка починала з техніки з верхнього стрижневого виступу і до верхньої потиличної зони. Це стригала з верхнього стрижневого виступу. Ой, з верхньої стрижневого з телефон. Якщо це бокс, то довго не вийде. Так, з середини мокрої вики до середини верхньої потиличної зони починала. Ти мала низький номер в машинки на верхній. Але взагалі, як я так дивлюся, то він більше
то на півбокс дивитися, ніж до боксу. Бо ти сама подивися, та лінія є нижче, в тебе почалося відновний вид, то там було значно вище. Ти все, все ж таки зрозуміла на півбокс, на основі на півбокс. То є зумієш мене? От покрутіться. Але я вже позиції починала, скажу, тоді буде мене це. Ти не бачиш, що в тебе тут починається. Ага. Це є скрутний виступ. У мене та сторона. А ви готуєте щоденько до відповідати, але давайте свою годину. Так, щоб дану могла зняти. У нас немає такого плану модель. Ну, по тенденцію і скроні я знімала машинкою, робила тушування, на тіні я знімала ножницю, ну, на пальцях. Класична чоловіча стрижка. Класична чоловіча стрижка, яку вона має нас? Ну як, зараз сучасна мама, але я не знаю, що... Галя, яку назву має твоя стрижка? Бобкаре. Кажу, бобкаре. Дана, яку стрижку вона постригла? Скажи, бобкаре. Та то не боб. То є на півбокс. На півбокс. На усьому бобкаре. Але це щось таке модельне, тому що все ж таки в півбоксі до дна зверху було б довше. Довше, так. Але я хочу покрутитися довше. Враховуючи оце, що лінія переходу досить нижче, так, тобто це ж це є на основі на півбоксу, і верх, такі, як, наприклад, в боксі, так, тобто ти комбінувала, розумієш? Я так знала таке це, яку ти стежеш форму, тому що коли до тебе приходить клієнт і каже, я хочу на півбокс, розумієш, в мене класичну модельну стрижку, він буває декілька, а у нас класичну модельну стрижку, розумієш? Добра модель, дякую вам, сідаю, Галя, і боксі. Ілонка. Тихо. Дівчата, те, що мій клас, всі, що вже завершили роботу. Починати таке ходити? Помаймо. Ви як бігали? Коротка жіноча стрижка. Коротка жіноча? Так, досить коротка, дуже. В принципі, верхня частина волосся стриглася на одна пальця. Починаючи з пам'яті на лізанку, просто перебуваючи на скроні, а нижня потилиця там скасувалася, і скажу, що в мене наше дорогування на скроні, Добре, я вам дякую, що ми все побачили, дуже дякую. Тепер далі, наступні дівчата, будь ласка, приїзди, підходьте до деку, розкажи про модель, просто потім буде легше. Але ближче. Чуть-чуть ближче. Іди ближче. Я почала... Покрутися, сонце. Покрутися.
я почала підтягувати нижні подолішні зони тушуванням насадкою трійкою, потім ножницями робила тушування, плавний перегиб. Тоді насування також на фонтанній тіменній зоні почала контрольну тресну, як зробила, почала тримати там натягну пальців. Тоді я перевірила, коли я підстригла, я перевірила контур. Стрижку. Скажіть, будь ласка, чому ж не виконала саме таку укладку? Чому? Я не хотіла вкласти такі передні паси, якось до переду? Тому що вони якось видно, що вони там не лежать, як їх треба. Розумієте? Після навантаження сорочку. Якщо в когось вони там лежать, то можна там укласти. Якщо ти бачиш, що тобі воно не вкладалося, треба було попробувати інший напрямок, щоб воно виглядало більше простроєно і так, щоб не закінчувалося. То врахуй цей момент. Тим більше, що хлопчик молодий, юний, тому йому було б справедніше, як такий власний варіант, щоб було більш природно, а не так, як то вже йому років 40. Музей ви можете піти рідні, теж будуть все до біолетний. Так, далі Іра, Уляна, підходите з моделі, розказуєте, що стрижку. Після немає, а можна я за ручку? Я уляла, чесно, не розглядаю, що в тебе за стрижка. Військ. Чому прошлін у тебе чуть не посередині? Покрутися. Бо в нього там заріз був, я би не змогла зробити по-інакше. Якби я зробила рівно. Ти розумієш, що ти все рівно зробила неправильно, тому що крутіть, будь ласка, модель. Ще. Ще. Тепер пустіть передом, пустіть вперед. Ти розумієш, Уляна, якщо є заріз, то ви припинити стригатися так коротко, як ти зістриг. Розумієш? Проділ на такій частині, як він зроблений, якийсь вузей. Якщо це якийсь стрижка на основі, то вона може бути проділ, конкретно, на головній. Отак, зробити вийшов. Що це за проділ, скажи, будь ласка. Взагалі, подивися на співвідношення твоєї точки з тою. Це є абсолютно після проділу тут, в такому випадку, ще як мінімум, мало бути трошки довше волосся. Розумієш? Заріз не мав ніякого відношення до того, що ти волосся. Треба залишати від людини тут частинку, щоб воно виглядало по-людськи. Врахуй то на майбутнє. Готуйся до мене. Буде дякую. Що ми будемо? Давай, може, йти сам. Ну, я виконувала стрижку, англійська. Покрутилася. На основі стрижки англійська. Ще. Ну, нижню підлишню зону я знімала машину. Потім тушувала. І верхню підлишню зону я знімала. Верхню яку зону? Тім'яну. Тім'яну, взагалі всю частину. Скажи, де проходить лінія проходу в стрижці? На потилишній зоні? Такі, лобний. На потилишній зоні, на якій саме потилишній зоні, проходить як бокс, напівбокс і так далі. А якщо ти стригла стрижку з міська, ти повинна знати, що проходить лінія переходу від середини лобної вигі до руківки. Так, через руківку. Ну, тепер покажіться мені ще раз тим проділом. Знову ж таки, ти розумієш, яка в тебе ситуація? Практично та сама. Ти робиш протяг. Ти тут все вистригла на ноль і зробила протяг. В тебе тут після протягу ще хоча б якийсь сантиметр півтора мало бути чуть довша частинка, розумієш? Тут все з цієї сторони, я би теж трошечки, все ж кавеньку, чуть-чуть сюди ще лінію продовжила, не вистригла так. А тут так само, якщо в тебе є, розумієш, стрижка міська, то якось дуже дивно виглядає. Все на ноль і тут протяг. Розумієш? Я розумію, що бувають модельні, всякі різні, але врахується на майбутнє, що все ж таки це має бути. Все, тепер я відпускаю людину, щоб ви спішити і готуйся до людини. Поки що ми включаємося до спільної. Чому? Це не на цей нема. Хочу подивитися. Можна знизити мінімум на 1-2 бали і підняти на
І тоді цей верх я стригла на пальцях,
Протягом ти робила? Протягом я не робила. Просто там розділила. Просто розділила там. Непогано, чай без тишка вище, стане дуже добре. Ти взяла віна? Ні. Ти не взяла? Ти взяла, що ти сидиш? Пиши, віна номер є. Номер один. Що номер два? Два, напевно, бо один вже був. Тут тобто, вже 16. Бачите, я теж ладно знайшла. Давай. Тихенько. Я стригла стрижку каскаду. Ще повернути. На тімені. Імена чи не говорити? Наверх на тімені. Стрижка виконуємо на довгому волосі. По подібним проділам відділяє на тімену частину. Залишається права. Права і ліва скрінельні зони. Потилочну частину ми розділяємо діагональними проділами. Проводимо два діагональні проділи. Які діагональні проділи? Два вертикальні проділи вниз, розділяючи потилицю на середню, ліву і праву. Стрижку починаємо на верхньому тіменній зоні, відділяємо тонке пасмо, відчісуємо перпендикулярно до голови і стрижемо на потрібну довжину. Всі наступні пасма паралельно. Відчісуємо і стрижемо на рівні контролю. Тобто пасмо і нерухомо, всі тягнуться до голови. Добре, сідай. Бери білет, ми сідаємо на білет на стойку, кажи мені номер білета. Віра, куди ти прийде? 20. Віра, ти маєш білет, що стрижка виконується на вимотру. Витримши, будь ласка, повернутися також по колу, що ви побачите. Стрижка виконується на вимотру вологому волосі, методом на пальці. Вона поділяється на такі зони, розділяємо на такі зони тімена, дві скронелі і потилична. Починаємо стрижку з верхньої потиличної зони, відділяємо пасмо шириною 1-2 см, відтягуючи його на обличчя. Всі наступні пасма відтягуємо до цього, але з відтяжкою 90 градусів. Таким чином переходимо до маківки. Далі продовжуємо стрижку на правій скроневій зоні, вертикальним проділом паралельно до краєвої лінії росту волосся. Відчасуємо пасмо, зістригаємо його, відтягуючи знову ж таки до обличчя, щоб воно звільнялося з лобно-тіменної зони. І всі наступні підтягуємо так само до цього пасма, знову з відтяжкою 90 градусів. Всі наступні підтяжуємо до цього пасма, щоб воно тебе йшов? Орієнтуєшся. Тобто, що тебе є вираховано в любому випадку, щоб тебе вийшла така стрижка. Ще раз, будь ласка, потилицю мені покажіть. І, в принципі, тут не можеш. Добре. Дякую дуже. Присвіть мене і тут. Покажіть її номер додати. Марічка, будь ласка, я вивчую це. Користуюся, власне, цим звичайним.
На верхній тімені зв'язуємо хвіст, начісуємо і підчіпляємо на ринку. Як сказати? Знизу хвоста, там ти защіпаєш. Лишає ще посмошок закритий. І вичісуємо. Добре. Добре. Яке тобі треба? Далі питання стрижка асиметрична. Асиметрична стрижка в чому вона полягає? Техніка асиметричної стрижки буває декількох варіантів. Так. Стрижка, що результатом правду, вбираємо волосся нижньої потилочної зони, знімаємо його ножницями на другій зону. Далі переходимо на ліву скронару зону, де відділяємо пасмо, відтягуємо його під кутом 45-90 градусів. Це контрольне пасмо. Всі наступні пасма відділяємо теж по кутам родина і стрижемо, орієнтуючись на контрольне. Ти не читаєш, ти розповідаєш. В чому полягає асиметрія? Скільки не співалося, чи ви? Просто, що таке асиметрія? Асиметрія – це передня сторона довша або коротша. Коли є велика різниця між однією стороною і другою стороною стрижки, це може бути в багатьох моментах, в багатьох стрижках, так? Люба стрижка може бути пострижена як симетрично, так і асиметрично, так? Добре, що тебе є третє питання? Хімічна група другої. Що є друге? Наносимо фіксатор на 10 хвилин. На куплючину. На куплючину. На куплючину. Тримаємо 10 хвилин. Знімаємо. Тут потім розмочуємо кінчики. Не псувалося. Може, мені не так, але нормально. Я не знімаю. Добре. Скажи мені, що, будь ласка, що таке часткове зеркало? Часткове – це коли... Невідомо від чого власне її треба. Ні, то прикольно. Це чинкова, а коли не треба, це буде власне її можливо. На деяких чотири. А є десь місце? Ви повідпускаєте модель від тих, хто вже не... Він не може бути треба. Ну, я вас дивлю. Так. Дякую.
форма зблизу, то і то якщо все одне. Дещо повідати? Дещо повідати? Рухомо, чи що що до цього зробила? Треба було вчити про єдину форму. І не подібну форму стрижки. Це коли в тебе рухоме письмо у всій голові. Це стрижка злиття на пальці. Ой. Що? Давай, розповідай. Перша будова у нас. Будова у нас перший рускатний склець до шарів. Перший рускатний шар або кутицьма. Верхній шар склеться з кусочок. Він захищає волосся. Другий шар це корковий шар або кортекс. Він становить символ масу волосся. Це писати. Він складає символ масу волосся. І всередині мозкова речовина. Вона, в принципі, ніякої корці не несе. Але я так думаю, що вона там є, значить вона просто дає товщину. Якщо вона є, то волосся простіше, якщо вона не є. Так, стрижка каре. Стрижка кара виконується часто левому тугу або лобовому волосі. Відділяємо класичними пледлами від вуха до вуха через маківку, це на чому середини шиї. Знизу на потилиці відділяємо таке письмо, відчисуємо його по природному росту, відстраємо відповідну ложбу. Так проходимо цілу потилицю, потім переходимо на спинневі зони. Також з нижньої частини починаємо. І теж відчислюємо природному росту, зістраємо, продовжуючи лінії зрізу подалечної зони, простраємо так до гри, до верхніх зон. Ну і саме чого колосовані до індивідуальні, тож треба... Утоїться знизу щіточка. Ну, добре, так.